Вітаю вас, друзі, брати, сестри, гості, усі, хто дивиться нас в інтернет-трансляції. Сьогодні ми завершуємо серію проповідей «Зустріч з невидимим. Ти запрошений». Проповідей про те, як читати Біблію і як отримувати насолоду і максимальну користь від Божого Слова. Діалог з невидимим відбувається через цілком видиме, зриме, надруковане Слово Боже. Через Біблії, які є в кишенці крісла, який стоїть перед вами. Сьогоднішня проповідь могла б відкривати нашу серію, але я сподіваюся, що вона так само добре підійде і для завершення серії. Назва проповіді – «Слово про слово». Проповідь про слово. По суті, ми будемо говорити про важливу доктрину про Слово Боже. Говорячи мовою теології – це бібліологія. Наука про Біблію. З точки зору наших потреб і нашого сучасного сприйняття, ми поговоримо про те, що Біблія залишається надійною і незмінною істиною в мінливому світі. Вчора ми відзначали роковини Голодоморів, і це трагічна історія в житті нашого народу, тому що безбожна, нелюдська совєтська влада забирала у людей хліб і обрікала їх на повільну, жахливу смерть. Сьогодні сатана через обман, через білий шум непотрібної інформації, через згубні вчення, через засилля войовничих ідеологій намагається залишити людей без Біблії, розмити її значення, вкрасти розуміння, що це авторитетна і потрібна книга, що ця книга хоч і древня, але неймовірно актуальна, і що тільки через цю книгу Бог говорить до нас, до людей, про себе, про нас, про життя і, саме головне, про спасіння. В центрі назви нашої церкви, Ірпінська біблійна церква, знаходиться слово «біблійна». Ми, як спільнота віруючих людей, хочемо в центр усього ставити Слово Боже. Ми хочемо звертатися до Нього завжди. Чи в нас особисті питання, чи церковні. Ми хочемо звертатися до Біблії, коли ми шукаємо відповіді на питання, які шукають всі люди, і хочемо переконатися, що в нас правильні відповіді, що це не тільки наші бажання, видумки чи фантазії, а це Слово Боже. Ми хочемо, щоб це Слово формувало нас, щоб воно формувало наші думки, наші почуття, наше серце, наші стосунки, те, ким ми є, як ми спілкуємося з іншими, як ми відносимося до Бога, до світу, до людей. Церкву недарма назвали спільнотою книги. Ми люди Біблії. Команда відомого і популярного словника Collins Dictionary вибрала словом чи радше фразою року «штучний інтелект». Я не знаю, чи всі знайомі з чатом GPT, але він так недавно, але потужно ввірвався в наше життя і для багатьох людей став неймовірно потужним, швидким джерелом будь-якої інформації. Лише за 5 днів після запуску, в листопаді 2022 року, він зібрав приголомшливий 1 мільйон користувачів. Для порівняння, у Інстаграм на це пішло 2,5 місяці, у TikTok 9 місяців. У Facebook – 10 місяців, у Airbnb – близько 2,5 роки, у Netflix – майже 3,5 роки. Популярна платформа, в якій можна шукати відповіді, здається, на всі питання. У січні 2023 року ChatGPT досяг неймовірного успіху, зібравши колосальні 100 мільйонів активних користувачів щомісяця. В квітні 2023 року вже було 1,8 мільярда відвідувань. В середньому кожен користувач проводить на веб-сайті 8 хвилин і 32 секунди. Нещодавно мільярдер Білл Гейтс заявив, що розвиток штучного інтелекту дозволить людству в майбутньому дійти до 3-денного робочого дня. Непогано, правда? 3 дні працюємо, 4 дні читаємо Біблію. Неймовірне джерело інформації. Відповідь на будь-яке ваше питання займає всього 1 чи 2 секунди. Так, є проблемки, можна його загнати в тупік. Він часом видає
помилкові якісь рішення чи інформацію, але неймовірний потенціал удосконалення програми. Вперше я мав можливість поекспериментувати з чатом GPT, коли в нас його в Україні ще не було, коли я був в Штатах. Один пастор дав мені можливість через його аккаунт погратися з чатом GPT. І, звичайно, я як українець на початку 2023 року задав саме перше питання цій машині. Ви пам'ятаєте, якщо ви користувалися, яке ви перше питання задали цій машині? Коли закінчиться війна в Україні? Ну, якщо таке, що таке популярне, потужне джерело, якщо інформація закладена, все працює, все знає, швидко відповідає, в мене просте питання – коли закінчиться війна в Україні? Ось що мені відповів чат GPT. Чат GPT використовується з моделлю, що навчена на різноманітних даних з інтернету, таких як статті, книги та інші текстові ресурси. Моя база даних включає інформацію до січня 2022 року. Я не маю доступу до конкретних джерел інформації та не можу надавати актуальної інформації про події, що сталися після цього часу. І зразу розчарування. Але я пам'ятаю, мені одразу прийшла в голову думка. Чат не може дати мені відповідь, тому що він оперує даними, закладеними в нього на станом на січень 2022 року. Остання книга Біблії була написана в 90-х роках першого століття нашої ери. І одразу питання. А що Біблія може сказати? Як можна знайти відповідь на моє питання в Біблії? Ми точно знаємо, що в Біблії немає нічого про російсько-українську війну, правда? Там немає нічого про те, коли вона почалася, і тим більше, коли вона завершиться. І тим не менше. Я думаю, ви погодитеся зі мною, якщо я скажу, що вже 641 день ми черпаємо натхнення, розуміння і підтримку в нашому житті, в наших непростих умовах, власне, в Біблії. В чому тоді унікальність Біблії? Чому ця збірка книг, а саме це означає слово «Біблія», остання частина якої, як я сказав, було добавлено в кінці першого століття нашої ери, залишається не тільки самою популярною, але незрівнянно актуальною, живою і впливовою книгою. Вона продовжує говорити. В неї потрібно вчитуватися. Коли ти шукаєш в ній відповідь на питання, воно не прийде за одну або за дві секунди. Божі відповіді прості, але і не такі прості. Вони не тільки дають нам інформацію для нашого розуму, вони трансформують наше життя і наше серце. Чат GPT опинився під загрозою майже закриття, коли минулого тижня опікунська рада чи рада директорів звільнила генерального директора Семена Альтмана, і за ним готові були звільнитися 600-700 працівників. Ось вам джерело популярне, швидко зростаюче, мільярд людей чи 2 мільярди людей звертаються, і раптом щось сталося, і нема. Біблія пережила гоніння, її спалювали, її знищували, над нею знущалися, її забирали у віруючих, але вона до сих пір з нами. Біблія. Оскільки записане Слово Боже – це основний інструмент, через який Бог говорить до нас і спілкується з нами, запрошуючи нас до відповіді, до діалогу, до спілкування, то нам важливо пам'ятати декілька важливих характеристик Біблії. Ми з вами поговоримо сьогодні про авторитет, про необхідність Біблії, про ясність Писання і про достатність Писання. Коли ми говоримо про авторитетність Писання, ми зазначимо, що Бог завжди говорить з авторитетом. Біблія говорить про те, що сама ця книга, вона є богонатхненними Божими словами. Апостол Петро говорить, що пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхнені Святим Духом. Ніколи не було такого, що хтось щось зрозумів,
в когось відкрилося третє око, чи хтось шукав-шукав і знайшов, і він вирішив поділитися цим з людьми. В основі всіх релігій, філософій, власне, лежить такий людський пошук. Біблія відрізняється від всіх книг. Чим? Ніколи люди не думали, от дай я щось напишу, або я маю чим поділитися з світом. Це слово завжди приходило від Бога. Апостол Павло в посланні до Тимофію пише, усе писання Богом натхнене і корисне. Усе писання Богом натхнене. І це означає від перших віршів книги «Буття» до останніх віршів книги «Об'явлення» все писання Богом натхнене. Ось визначення богонатхненності. Богонатхненність Святого Письма відноситься до того, як Святий Дух зійшов на авторів Святого Письма, роблячи їх здібними написати саме те, що задумав Бог. Слово Боже передавалося під впливом Святого Духа, і тому люди передавали, власне, те, що Бог хотів. Водночас зберігався стиль письма та індивідуальність автора. Ми читаємо Біблію, ми бачимо абсолютно різні стилі, різні підходи, різні автори. Стиль зберігається. Ця надприродня дія Святого Духа на людей авторів гарантує, що слова автора є Божими словами. І якщо це так, то вони є надійними, авторитетними і заслуговують на довіру. Що стоїть за цим словом «богонатхнення»? Це означає, що практично Бог видихнув писання, що слова, які записані для нас в Біблії, вони походять від самого Бога. Сутність Біблії – божественна і богонатхненна. Пам'ятаєте приклад, коли Бог творив людину? Він створив тіло людини з пороху земного і потім що зробив? І вдихнув в нього життя. Бог своїм життям наділив тіло, яке він створив з пороху, і людина ожила, і людина є носієм Божого життя. І, власне, тому сатана і гріх намагаються знищити це життя в людині, роблячи її духовно мертвою. А пам'ятаєте воскреслий Христос, коли він пройшов через смерть, і він повернувся до життя, і він зустрівся з своїми учнями, дав їм настанови, а потім зробив такий символічний акт. Пам'ятаєте, він подув на них і сказав, прийміть Святого Духа. Тобто він видихнув, і цим він показав, що його життя, життя воскреслого Господа, передається учням. Коли ми говоримо про богонатхненність писання, власне, про це йдеться. Бог своє слово вкладає в авторів, яких він вибирає для того, щоб вони написали це слово Боже. Повторення закону 18.18. Бог говорить, поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів, такого, як ти, і дам я слова свої в уста його, і він говоритиме все, що я накажу. Я вкладу свої слова в його уста, і він буде говорити все, що я накажу. Майже те саме Бог сказав Єремії. Послухайте. Тоді Господь простягнув руку і торкнувся уст моїх, сказавши, я вклав мої слова до уст своїх. Якщо Слово Боже походить від Бога, і в цьому його авторитет, ні з чим не зрівняний авторитет, то Слово Боже також непомильне. Христос говорить, Слово Твоє – це істина. Пам'ятаєте, саме перше питання, яке древній змій сатана задає людям. Ось вони отримали перше слово від Господа. Господь дав їм заповідь, розказав їм, що їм робити, чим займатися в Едемському саду. Підходить змій. І перше питання, пам'ятаєте, як звучало? Чи правду сказав Бог? Єва намагається щось там розказати, а він каже, ні-ні-ні. Це помилкове твердження. Це помилкове твердження. З тих пір істина Божого Слова постійно піддається атакам сатани. Для того, щоб доказати, що так, Бог щось говорив. Так, це має якесь значення. Якщо ви хочете, ви можете так жити. Але є щось більше, є щось краще, є щось глибше. Бог не всю правду сказав. В Слові Божому є помилки, тому ви не можете будувати своє життя, свій світогляд на Божому Слові. Воно також помиляється. Давайте візьмемо, до прикладу, гендерну ідеологію. Не хочу багато про це говорити, але тема вривається і в нашу країну, розповсюджується, і це ще виклики, з якими і нам прийдеться мати справу.
Здається, з одного боку, все зрозуміло. Біблія досить просто і однозначно висловлюється про одностатеві стосунки. Що тут ще можна не зрозуміти? Я ще можу зрозуміти людей, які не знають Бога і собі шукають, експериментують, щось собі до якихось висновків приходять, якось по-своєму реалізують те, що вони називають свободою. Але виникає питання. Чому сьогодні є церкви і цілі конфесії, які не тільки толерантно відносяться до гендерної ідеології, а освячують одностатеві шлюби і навіть допускають до священства людей, які в цих шлюбах? Ви не задавали собі таке питання? Відповідь виявляється дуже проста. Те, що написано в Біблії, не зовсім правильно. Автори писали в той час, і так, як вони розуміли, так вони писали. Апостол Павло помилявся, тому що він був дитиною свого часу, він говорив так, як розуміли тоді. Але це не Боже слово. Апостол Павло помилявся. Сьогодні, маючи наукові досягнення, ми розуміємо генетику, ми розуміємо ще щось. І сьогодні, як більш розумні, досвідчені люди 21 століття, ми говоримо чітко і ясно. Біблія – хороша книга тоді, коли вона говорить про любов, але коли Біблія визначає любов, вона помиляється. Ми знаємо краще. Тому на цьому кращому ми будуємо наше життя. Здається, все так просто, правда? Тільки ви допускаєте думку, що в Біблії помиляється, і можна щось відкрити нове, щось додати, щось змінити, зразу з'являються проблеми. Біблія не говорить про все. Але все, про що вона говорить непомильно і говорить правду. Якщо це так, то мова йде ось про що. Необхідність послуху і застереження нічого не додавати до Божого Слова і нічого не віднімати від Божого Слова. В тексті, який я вже цитував для вас про пророка, коли Бог говорить Мойсею, продовження його звучить так. «І станеться кожен, хто не слухатиме слів моїх, що той пророк говорить моїм ім'ям, я покараю того». Тобто це не просто, якщо Слово Боже авторитетне і непомильне, для нас це означає тільки одне. Всяке слово ми повинні виконати, правда? Ми не можемо вибирати, це подобається, це не подобається. Це я хочу, це я не хочу. І далі Бог говорить, а той пророк, що зухвало відважиться промовляти моїм ім'ям слова, яких я не наказав був йому говорити, і що буде говорити ім'ям інших богів, хай помре той пророк. Ти не можеш прийти і сказати, а от я також щось думаю, і це слово Господнє. Ти не можеш добавити щось до Слова Божого. І ти не можеш забрати щось від Слова Божого тільки тому, що це тобі не подобається, чи ти по-іншому думаєш, чи ти просто не хочеш так жити. Слово Боже авторитетне. Біблія необхідна для нас. Бог говорить так, щоб його зрозуміли. Послухайте, про що йдеться? Для того, щоб зрозуміти, що в нашому світі присутній Бог, нам не потрібна Біблія. Сама Біблія говорить, що небеса проповідують славу Божу. Якщо у вас відкритий розум і чутливе серце, ви знайдете сліди присутності божественної істоти кругом, правда? Вам для цього не потрібна Біблія. Для того, щоб зрозуміти, що таке зло, що таке добро, також Біблія не потрібна. Ми знаємо, апостол Павло про це пише в посланні до римлян, що Бог язичникам, які не мали Слова Божого, на серцях написав свої заповіді, щоб вони могли через совість розуміти, що добро і що зло. Для того, щоб зрозуміти сенс життя і в чому красота життя, не потрібна Біблія. Достатньо просто піти за своїм серцем і зрозуміти, чого воно хоче. А що хоче серце? В людини дві потреби основних. Я хочу любити. Я хочу, щоб мене любили. Про це все життя. Правда, коли ми хочемо, щоб більше було про любов, то виходить більше про драму нещасної любові, що її немає, де її знайти. Але послухайте, для чого Біблія нам необхідна? Тому що тільки через Слово Боже ми можемо зрозуміти, який Бог. Що Він творець, що Він отець,
що Він Господь, що Він Спаситель, що Він друг. Тільки Біблія може розкрити нам, який Бог. До цього ви можете знати, що є якась сила в світі, яка все створила, керує, яка над вами якось спостерігає. А що та сила думає, як вона до вас відноситься, що вона з вами зробить, як закінчиться ваше життя? Без Біблії ви цього не знаєте. Ви можете відрізняти без Біблії, що таке добро і зло, але як ви можете знати, що таке справжнє добро? Для цього потрібні заповіді Божого Слова. Як ви можете знати точно, що таке зло, якщо ви не прочитали Біблію? Але питання ж не тільки в тому, щоб знати, що таке зло. Питання ще в тому, а як так, щоб від зла відірватися, а добро робити, правда? Де цю силу взяти? Без Біблії це неможливо. Без Біблії ми би не змогли зрозуміти ні його, ні себе, ні наше життя. Тому Біблія необхідна. Більшість релігій світу відображають пошук людини. Тільки Біблія відображає пошук Бога. І тому християнство унікальне. Ясність писання? Бог говорить так, щоб його почули. Слово Твоє – світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї. Ми слухали цю пісню? Хорош. Ти йдеш темрява кругом, але ти маєш цей світильник, і ти бачиш, куди поставити ногу, куди зробити наступний крок. Ти бачиш, куди веде тебе твоя стежка. Хто може розуміти писання? Чи потрібна фахова освіта для того, щоб розбиратися в текстах Біблії? Чи можемо ми мати якусь ясність, коли ми шукаємо в Біблії питання на різноманітні питання життя? Наскільки Біблія ясна? Ми живемо в світі, де якраз зараз культивується абсолютно інший підхід. Ось цитата. «Не існує об'єктивної ясності, лише безліч однаково дійсних, навіть суперечливих тлумачень». Класичний постмодернізм. Нічого не ясно, кругом один туман. Якщо тобі подобається, тримайся цього. Мені подобається щось інше. Все запутано, все складно. Розібратися неможливо. Тому краще не розбиратися. Тому краще не шукати. Не тягнутися до якоїсь моральної планки. Живи, як хочеш. Тече, пливи за течією. Коли ми відкриваємо Святе Письмо, ми бачимо принципово іншу концепцію мови і значення. Бог говорить, і в усьому, що Він сказав, є сенс. Він очікує, що його не тільки почують і зрозуміють, але й будуть слухатися. Його слова не є двозначними, вони ясні і прямі, настільки прямі, що реагування на них є питанням життя і смерті. У мене є друг-художник. Пам'ятаю, він запросив мене в свою студію. Якісь роботи він в роботі, щось стоїть, а щось так стосом, знаєте. Якщо ви були в студії художника, ви розумієте, про що я. Ну, а я ж проповідник. Задача проповідника – щось доносити до людей, щоб було зрозуміло, просто, і щоб люди вийшли з церкви і знали, що з тим робити, що вони почули. Ми не завжди справляємося з цією задачею, простіть нас, але, по крайній мірі, ми намагаємося. Я, звичайно, як проповідник, дивлюся на роботу, яку він мені показує, і каже, а що ти хотів сказати тої роботи? Відповідь – нічого. Я кажу, для чого написав? Для чого ти мені її показуєш? Ну, я що хотів, то написав, от я так відчував, я написав. А то, що ти відчуваєш, якщо вона тобі щось говорить, оце і твоя істина, яку вона тобі говорить. Я кажу, так, а зв'язок між тобою і мною через картину, а поспілкуватися? Немає значення. Немає значення. З Біблії абсолютно не так. Якби Бог нам сказав, я щось написав, що хотів, то написав. А ви собі що читаєте, то й читаєте. Що вам зрозуміло, то беріть собі. В мене своє життя, в вас своє життя. А чого ти нас покликав в свою студію? Ну так. З Біблією все по-іншому. Хтось сказав, що Бог є ефективним комунікатором. Бог не залишає нас у здогадках про те, що Він хоче або думає. Його слово є ясним, тому що воно передає, в тому, що воно передає, тому що сам Бог ясний. Якщо вам треба ще одна характеристика, атрибут Божий, запам'ятайте, Бог ясний. Бог ясний, тому Його слово ясне. Апостол Павло приводить приклад військового загону, і він каже, коли вартовий буде трубити в трубу,
незрозумілі звуки, то як армії знати, до чого готуватися? Є один сигнал до того, що відбій, знімай чоботи, лягай спати. Все нормально. Другий сигнал – взувай швиденько чоботи, хватай свою зброю, бо ворог нападає. Різниця є, правда? Трубить трубач, і військо думає, так знімати чоботи чи одягати чоботи? В сучасному світі от таких звуків дуже багато. Ми сьогодні стверджуємо, основуючись на самій Біблії і її свідченні про саму себе, що Біблія, Бог через Біблію завжди говорить дуже ясно. Візьмемо, давайте, простий приклад. Пам'ятаєте, коли Бог дав через Мойсея всі заповіді, він дав повеління кожному татові, кожному чоловікові, це практично повеління сім'ї. І звучало воно так, завжди пам'ятай заповіді, що я даю тобі сьогодні, навчи дітей своїх, говори про них, коли сидиш у домі своєму, і коли дорогою йдеш, коли лежиш, коли встаєш. Про що тут йдеться? І це про те, що Слово Боже доступно навіть маленьким дітям, правда? Запам'ятай його і розмовляй про нього. Навіть діти можуть його зрозуміти. Діти можуть зрозуміти задум Господній, заповіді Господні. Це слово можна застосовувати до різних обставин щоденного життя. Воно ясне і зрозуміле, воно працює. Це не означає, що в Біблії все просто. Але, по крайній мірі, те, що стосується Бога, наших відносин з ним і дороги спасіння, в Біблії достатньо ясно, і навіть дитина може зрозуміти. Я пам'ятаю, як я застосовував цей принцип, і коли наш старший син Данік, якого ви знаєте, він дорослий вже чоловік, сам батько, йому було десь 4 роки, і ми з церквою поїхали на пікнік на Тілігульський лиман. І був час такого відпочинку, я з ним в воді, так дивлюся, щоб він не впав в цю воду. Ну і, звичайно, використовую можливість, щоб, так сказати, поділитися своїм сином про Бога. Кажу, синок, дивись оце, бач, яка краса, яка потуга, скільки води. Це все Бог створив. Уявляєш, який він сильний і могутній. І в цей час він там щось дурачиться, і солона вода з лиману попадає йому в рот. І він так, тьфу, оце Господь воду пересолив. Кумедна історія, я запам'ятав її на все життя. Але ціль була зрозуміла, правда? Хто створив воду? Бог. Якщо вона пересолена, хто пересолив? Бог. Ви коли-небудь думали, що Бог солив воду в морі чи в лимані? Я ніколи не думав. Він собі подумав. Це хороша ілюстрація того, що речі, навіть якщо вони на дитячому рівні, вони достатньо зрозумілі для того, щоб побачити Бога за тим всім. Ну, але ви би могли сказати, багато ж людей не розуміють. Якщо так все ясно, то чому стільки конфесій, навіть християнських, правда? Я хочу на дві речі звернути нашу увагу. По-перше, нам потрібно спільно в смиренні і в залежності від Святого Духа читати Слово Боже. Не кожен сам собі, а разом. Дослухатися один до одного, ділитися один з одним. І обов'язково в залежності від Святого Духа. Тому що без дії Святого Духа в нашому розумі, навіть прості, ясні тексти з Біблії будуть для нас непростими, неясними, незрозумілими. Згадайте притчі Ісуса Христа. Що може бути простіше, чим притчі Ісуса Христа? Ну що може бути простіше? Щоденні життєві ситуації. Люди кажуть, не розуміємо. Учні приходять, кажуть, а що ти мав на увазі? Поясни нам. Потрібен Дух Святий. І друге, чистота розуму і серця. Коли ми дивимося через брудне скло на світ, він нас весь брудний, правда? Через грязне стекло нічого не видно, навіть якщо там яскравий сонячний день. Коли ми підходимо до Біблії і наш розум перевантажений інформацією, а серце перевантажене гріхом, ми ніколи не зрозуміємо навіть простих речей. Достатність писання. Божого слова достатньо. Христос відповідає сатані, пам'ятаєте, і говорить, написано! Не одним хлібом буде жити людина, але кожним словом, що виходить із уст Божих. Біблія написана таким чином, що в ній ясно викладено все, що нам необхідно для нашого спасіння, для нашого щоденного християнського життя і для нашого християнського зростання. А як на рахунок традицій? Як на рахунок нашого розуму? Ми ж думаємо, міркуємо.
Як на рахунок науки, наукових досягнень? Як на рахунок культури, яка також динамічно розвивається, і ми живемо в цій культурі, і вона нас формує і впливає на нас в достатній мірі? Все це на своєму місці. Все це має значення. Все це не можна відкидати. Але про що ми говоримо? Ніщо не може стати вище Божого Слова. Ніщо не може стати навіть поруч з Божим Словом. Все має свою цінність, але ніщо не може замінити Слово Боже або додати до Слова Божого щось, чого там немає. Давайте візьмемо до прикладу еволюцію. Давно не займався цією темою, але розумію, що час від часу все рівно в нас виникають питання. Наука стверджує одне, Біблія говорить інше. Біблія говорить, що Бог створив світ за 6 днів, а наука говорить про те, що за створенням світу стоять мільярди років. Чому? А тому, що є науковий метод, зріз геологічний, подивилися, значить, вирахували, застосовуємо той самий метод до інших зрізів чи до якоїсь кістки, що знайшли там древні, і ми знаємо, як давно це було. Людина жила мільйони років тому назад, тому висновок який? Якщо наука вважає, що людина жила мільйони років тому назад, висновив тільки один. Адам – це не історична особа. Правильно? Значить, знову ж таки, Біблія помиляється. Значить, знову ж таки, Біблія не авторитетна. Значить, знову ж таки, Біблія не богонатхненна. І починаються проблеми. Я не вчений, але я собі думаю так, коли ми говоримо про час, час же ж не існує сам по собі. Час – це така, якщо можна сказати, реалія, яка постійно залежить від простору і матерії, правда? Сприйняття часу. І я думаю собі, коли Бог творив світ, коли ще нічого не було, по-перше, не було ще ні часу, такого, як в якому ми живемо, ні матерії ще не було, ні простору не було. Все було по-іншому. І Бог застосовував силу, яку сьогодні ми не можемо виміряти ніяким науковим методом. Іншими словами, цей науковий метод не підходить до того, щоб оцінити той момент, коли Бог з нічого творив Всесвіт. Значить, хто правий? Для мене права Біблія. Наука розвивається. Пам'ятаєте, колись вважали, що ньютонівська фізика дала відповіді на всі питання і всі розуміли, яка модель Всесвіту. Пам'ятаєте? Зі школи. А потім з'явився Ейнштейн і винайшов теорію відносності. І вона перевернула всю ньютонівську фізику. Не відмінила, багато речей залишається. Вона привнесла якийсь новий вимір, абсолютно невідомий людям, і були наслідки просто неймовірні. Ніхто не відмовляється сьогодні від теорії відносності Ейнштейна, але сьогодні квантова фізика і квантова механіка пропонує абсолютно інші рішення. Але навіть ті, хто досліджують квантову фізику, вони говорять, що це не останнє слово науки. Науковий світ продовжує шукати досконалу модель Всесвіту. І ми не знаємо ще, що науковці винайдуть і чим вони збагатять ще наш досвід і наше розуміння. Знаєте, в чому я не сумніваюся? Хай простять мене вчені люди, які не погоджуються зі мною. В чому я не сумніваюся? Що коли наука досягне своєї вершини і на кінець знайде всі відповіді на всі питання і зрозуміє все, як все було створено, всі зрозуміють, що ця модель абсолютно чітко і точно відповідає першим 2 розділам книги «Буття». Я не сумніваюся. Біблії достатньо. Ось дозвольте приведу вам ще один приклад. Теорія еволюції ставить людину на останній етап, правда? Мільярди років щось там розвивалося, і на кінець з'явилася людина з мавпи там, розвивалася. І ви думаєте собі, ну що, ну мільярди років, в мене тут життя та всього пару десятків. Ну навіть якщо еволюція там буде працювати, її щоб змінити в нас, треба буде ще 10 мільйонів років. Яке це має відношення до мене? Ну це ж мене ніяк не зачіпить. Що це дає в моєму житті? І зразу відчувається, що ця теорія, вона якась така холодна. Вона тебе відчужує. Ти відчуваєш себе в цьому світі лишнім, чужим, самотнім. Що говорить Біблія? Чому в Біблії все так швидко? Чому 6 днів? Тому що в Бога все навпаки.
Бог своєю любов'ю задумав створити людину. Щоб ви розуміли, що перше, ніж Бог задіяв фізику, була любов. В основі фізики лежить любов. Якби наші фізики в основу своїх теорій поставили етичний принцип біблійної любові, я думаю, вони б стали мудрішими, відкрили багато цікавих речей. Але вони зі мною не погодяться. Жаль. Бог хотів створити людину. Але людині десь треба жити, правда? І Бог вирішив створити для людини дім. Що таке наш Всесвіт? Весь цей неосяжний. Що це таке? Це дім для людини. Розумієте, в Бога спочатку людина, а потім він творить для неї дім. Бог настільки хоче вже приступити до творення самої людини, що йому треба швидко створити все до цього, правильно? Біблія не дає нам наукову картину світу, але вона показує, чому 6 днів. Тому що Бог спішить, якщо так можна сказати. Бог вже хоче побачити вінець свого творіння, той задум, який він в любові виношує в своєму серці. Він хоче поділитися своїм благословінням, своєю любов'ю з людиною, яку він створив. Розумієте? І от ви читаєте цю історію, що вам ближче до серця? Теорія еволюції чи Біблія? А тут любов, а тут є твоя цінність. А тут незалежно від того, скільки ти прожив, 90 років, 80, чи ти, може, тільки народився і помер, так буває. Або, може, ти і не народився, а помер раніше, чим ти народився. Ти дома, ти в батьківському домі, тебе тут люблять, і ця любов навічно. Я не проти науки. Я навіть готовий почекати, поки вони знайдуть ще щось більш відповідне Божому Слову. Але про що я говорю сьогодні? Я говорю, що Писання достатньо для того, щоб нам розуміти те, що нам потрібно. Чому це все важливо? Тому що Біблія – це Боже Слово. Що ми маємо на увазі, коли ми говоримо Боже Слово? Нам потрібно поєднати Слово Христа і записане Слово, тобто Біблію, яка в нас, то, що ми ж читаємо Біблію. Правда? Ми поговоримо про оцей процес від вічного Слова до вічного Христа. Дивіться, спочатку Слово Боже, як воно існувало. Ми читаємо Біблію. І сказав Бог, нехай буде світло. І сталося Боже світло. Ще нас нема. Але Боже Слово звучить, і цим Словом створене все видиме і невидиме. І апостол Павло напише, що цим Словом був хто? Христос. Коли ми далі читаємо, Бог починає розмовляти з людьми. Є випадки в Біблії, коли Бог безпосередньо звертався до людей, наприклад, до ізраїльського народу, і вони чули, як Бог проговорив до них з гори Сінай. Але частіше він вибирав людей, яких називали пророками, і він давав їм своє слово, як ми вже зазначали, і вони говорили це слово або записували це слово. Це все ще слово Боже. А потім наступив момент, коли Іван пише, пам'ятаєте? Спочатку було слово. І слово було у Бога. І слово було Бог. Все, що повстало, повстало через нього, і без нього не повстало нічого. В ньому було життя, і життя було світлом для людей. А потім що він пише? Що цей відвічний син, слово, яким все створено, яке всім стоїть і існує, він став людиною. І слово стало тілом і перебувало серед нас. Слово було людиною. Ісус Христос – це слово. І коли він пішов, він Духом Святим нагадав апостолам все, що вони чули, і Дух Святий їм сказав про майбутнє, і вони все це записали. І сьогодні ми маємо книги Нового Заповіту. Розумієте, який зв'язок? Ось що таке Слово Боже. Ось що ми повинні шукати в Божому Слові. Невеличка вставочка. Просто декілька текстів, на які, як правило, ми не звертаємо уваги, коли читаємо Біблію. Як Боже Слово було набуло записаної форми. Між іншим, ви пам'ятаєте, які перші Божі слова були записані? А це точно не перший, не другий розділ книги «Буття», правда? Перші слова написав Бог безпосередньо своєю рукою на 2 кам'яних скрижалях, які він дав Мойсею. І Мойсей положив ці скрижалі в ковчег Божого заповіту. Але коли Бог відкривав йому все, що, про що писав Мойсей, Бог повелів йому, запиши все це в книгу. Бачите цей текст перед вами? Подивіться, будь ласка, я своїми словами передам. Запиши все це в книгу. І потім Мойсей повелів покласти цю книгу біля ковчегу заповіту Господнього. В ковчезі були скрижалі, біля ковчегу
лежали книги, які написав Мойсей. Коли Мойсей помер, Ісус Навин вів народ, Бог знову ж таки повелів йому, і ми читаємо, і вписав Ісус слова ці в книгу закону Божого. Він дописав до того, що писав Мойсей. Бог наказав Ісаї, тепер йди, накресли це на дошці у них і впиши це в книгу, щоб залишилось на майбутнє, назавжди, навіки. Слово не тільки звучить, Бог повеліває його записати. Єремій Бог наказав, напиши собі всі слова, які я тобі говорив, у книгу. В Новому заповіті Христос говорить, що Дух Святий нагадає учням, і вони запишуть. Павло, коли говорить про те, що він писав церкві, він не пише, що це мої поради пасторські чи апостольські настанови, він пише про це, про те, що я вам пишу, це заповіді Господні. Якщо це так, то нам важливо постійно пам'ятати, для чого Бог залишив нам Біблію, записане Боже Слово. Ось вона серцевина усього, про що ми говоримо. Тільки тоді, коли поєднується Христос і написане Слово. Коли Він говорить до нас через Біблію. Коли Він активно і дієво присутній у нашому житті. Коли ми з своєго боку відповідаємо Йому у любові. Коли щоденно живемо ним через занурення в Писання. Коли бачимо звершення і завершення свого життя, уявлення його майбутньої слави, тільки тоді Біблія осягається нами по-справжньому. Без цього Біблія стає просто стародавнім священним текстом. Тут можна знайти мудрість для життя, тут можна почерпнути натхнення з поезії, тут можна знайти захоплюючі історії, але це просто священна книга. Але тоді, коли поєднується Христос і написане Слово, коли через Слово Він торкається нашого серця, от тоді відбувається саме головне. Усі добрі, корисні, практичні поради, які вже звучали в проповідях цієї серії і в моїй проповіді, це тільки техніки, інструменти, які повинні допомогти нам досягнути ось цієї ключової миті. Ось вона, живий Христос у Слові, і через Слово говорить до нас, торкається душі, запрошує до взаємності, до розмови, до діалогу, до відповідного життя. Ось серцевина того, що ми називаємо Слово Боже в вигляді Біблії, яка залишена для нас, щоб ми читали її, досліджували, щоб ми жили цією книгою. Все, про що я говорю, має сенс тільки тоді, коли ми полюбимо цю книгу. Тільки тоді, коли ми це слово зробимо дійсно Словом Божим для мене особисто. Я пам'ятаю, коли мій батько подарував мені перший новий заповіт. Радянський Союз, Слова Божого нема. В церкві може бути одна Біблія. Не в кожній сім'ї є Боже Слово. Батько був проповідником, тому в нас була Біблія. Ми читали з неї. Але коли мені було, по-моєму, 13 років, не знаю, де батько взяв, він подарував мені маленький новий заповіт, отакий, як коробочка з сірників. Це ілюстративна фотографія. Але таким був мій перший заповіт новий. Як я його любив, як я його читав. Це Слово Боже привело мене до розуміння того, що я грішник. Це Слово Боже показало мені шлях спасіння. Я пам'ятаю, що через це Слово я пережив народження згори. І коли Бог спас мене, я пережив два важливих моменти, які до сих пір супроводжують мене по житті. Я полюбив Христа, я полюбив Боже Слово. Я пам'ятаю, в той час, коли Біблії не було, християни в Америці проповідували по радіо. І були моменти, коли вся передача полягала в тому, що диктор на тому боці просто повільно читав Боже Слово. Для чого? В цей час люди сиділи перед радіоприймачами і записували. Для того, щоб в людей було Боже Слово. Така собі диктовка через радіо. І люди записували, люди витрачали час в зошитах, для того, щоб потім мати це Слово. Знали, що можуть забрати, тому вивчали на пам'ять, для того, щоб жити цим Божим Словом. Я пам'ятаю, мене покликали в армію, це ще була радянська армія. Я думаю, як же ж я буду без Слова Божого жити?
І я думав, як же ж мені Слово Боже з собою взяти в армію? Ті, хто вже звільнився, вони розказували, що особливо перших півроку там постійні перевірки, несподівані, і забирають все. Якщо хтось був охрещений, чи у когось був хрестик, чи щось ти маєш неуставне, все забиралося. Десь мати з собою Слово Боже – це нереально. І я придумав план. Я знав, що мені видадуть військовий квиток, і я купив собі таку шкіряну палітурку для військового квитка і знайшов Євангеліє від Івана такого розміру, як військовий квиток, на дуже тоненькому папері. І я його вставив туди, в цю палітурку, і коли мені видали військовий квиток, я його зверху поклав. Коли в нас перевіряли, я викладав на тумбочку військовий квиток, ага, військовий квиток, але під ним було Євангеліє від Івана. Ну, одна справа була його мати, а інша справа, де ж його почитати? Вибачте за прозу життя, але читав я це Євангеліє з неймовірним задоволенням в туалетній кабінці. Це було єдине місце, де я міг закритися, швиденько достати Слово Боже і прочитати декілька віршів, поки була перерва у тих всіх військових справах. Яка любов до Божого Слова? Розумієте, коли Слово Боже стає нашим, все змінюється. Можливо, ви вже якийсь час читаєте Боже Слово. Можливо, Бог говорить через це Слово до вас, можливо, стукає в ваше серце. Можливо, сьогодні Бог через це Слово закликає вас до того, щоб ви на кінець визначилися і послідували за Ним, прийшли до Нього з покаянням, вірою, помолилися Йому, довірилися Йому Його Слову. А можливо, ви ще не читали Біблії, я благаю вас, зробіть це щоденною звичкою. Почніть читати Біблію заради себе, заради своєї сім'ї, заради свого майбутнього, заради свого спасіння. Декілька висновків. Не будьте нерозумними. При такому благословенні не будьте нерозумними. Читайте Біблію щоденно. У будь-яких питаннях не віддавайте пріоритет виключно Божому Слову, не навпаки. І завжди шукайте у Слові живого Христа. Живіть цим Словом. Живіть Христом. Біблія – це найцінніше, що у нас є. Наш діалог з незримим Богом відбувається через зриме, написане, надруковане Боже Слово. І ми запрошені до цієї розмови з Богом, до цього діалогу, до життя у Христі, Христом, заради Христа. Користуйтесь. Насолоджуйтеся. Не залишайтеся навіть одного дня без благословення, сили і дієвості Божого Слова. Давайте помолимося і подякуємо Богу за це неймовірне благословення. Дякуємо тобі, наш Господь, за те, що ти говориш. За те, що ти говориш ясно, зрозуміло, авторитетно, непомильно. За те, що ти запалюєш світло в нашому розумі, щоб ми знали тебе, розуміли себе, розібралися з нашим життям. Саме головне, через це слово ти відкриваєш для нас шлях спасіння і вічного життя. Ми дякуємо тобі за те, що Слово Боже досягнуло нас. Воно сьогодні є у кожного з нас. Дай нам розум і наснагу, і бажання читати його і розуміти під дією Святого Духа. Разом, в спільноті. Дай нам бачити в цьому слові живого Христа і жити Христом. Веди нас далі твоїм словом, тому що це вічне слово, і тільки цим словом ми пройдемо через все життя і дійдемо до вічності. І одного дня побачимо тебе. Дякуємо, Батько Небесний, за Біблію. Хочемо цінувати її і жити цим словом. Дякуємо. В ім'я Христа, Божого Слова. Амінь.